24 червня біля меморіалу на горі Карачун у Слов'янську відбулись помінальні заходи у пам'ять загиблих військовослужбовців Збройних сил України. Черговий пам'ятний захід організований за сприянням київського військового волонтера Марини Квітки. Все знову буде добре, брат. Не буде більше грати град над головою. І тільки хлопці, що у ряд від куль, снарядів і гранат, ніколи не прийдуть назад. В цей день 5 років тому поблизу села Новоселівка Слов'янського району після зльоту з гори Карачун терористами з ПЗРК був збитий гелікоптер Мі-8 МТ. Тоді загинули троє членів екіпажу. Той день добре пам'ятають побратими хлопців. Кажуть, це було під час так званого перемир'я. Жалко, звісно, знав людей, товарища, с некоторыми служил много лет до этого. Помнишь их, как сегодня, вот улетели, и такое впечатление, что они улетели в командировку и должны вернуться завтра. Ну, реальность и объективность – это совершенно разные вещи. Відвідала пам'ятний захід волонтер-медик з Дніпра Олена Богач. Починаючи з 14-го року, жінка разом з іншими небайдужими збирала медикаменти для поранених солдат. Після звернень у соцмережах організувала групу волонтерів лікарні Мечникова, що доглядали за пораненими. События розвивались все сильнее, і потім були события Іловайські, коли поступало дуже велике кількість ранених. Це, ну, я навіть не знаю, ну, наверное, чек 70, ну, якщо не більше, коли врачи не виходили просто з операційної, там по 12-13 часов, и персонала просто, ну, даже не хватало. То есть реанимация заполнялась, ребят стабилизировали состояние, переводили в какие-то отделения нейрохирургии, травматологии, сосудистая хирургия. И, ну, персонала просто не хватало, ухаживать надо было. И я организовала просто в Фейсбуке группу, она называется «Волонтеры Мечникова». Мы открыли страницу «Штаб помощи раненым». Захід проведено за підтримки побратимів загиблих, Національної гвардії, Слов'янського ДСНС, Лісгоспу, бібліотеки, військомату, місцевих рад Лиману, Андріївки, представників громадськості та звичайних небайдужих. Молебен за загиблими військовослужбовцями провели священники зі Званівського чоловічого монастиря.